Візит таких поважних гостей, це міністрів закордонних справ і Німеччини, і Франції, це свідчить про те, що вони дійсно турбуються і хвилюють їх проблема України, незважаючи на ті, ми знаємо, серйозні проблеми, які зараз є в Європі. Це і біженці, і зараз Великобританія, і конфлікт в Сирії. І, звичайно, цей візит свідчить про те, що вони готові далі підтримувати Україну, готові робити все від себе можливе для того, щоб конфлікт на Донбасі ми могли зупинити. І хотів би наголосити на от тих словах, які вони сказали, це про те, що велика взагалі зараз відповідальність лежить зараз спільно перед всією владою в державі, в Україні, оскільки лише спільними зусиллями, лише і політиків, і громадських діячів ми можемо досягнути якихось успіхів, в тому числі і по проведенню тих болючих питання, які зараз ми робимо по реформуванню, модернізації країни. І вони оцінили в своїх виступах позитивно, в тому числі ті кроки, які вже зараз робляться по реформуванню, це в тому числі по реформуванню в енергетиці, в поліції, так само ті кроки по антикорупційні, які зараз зроблені, це створення відповідних органів, відповідні закони прийняті. Тому, звичайно, я вважаю, що це підтримка, і вони просто хотіли наголосити, що будь-яка дестабілізація в країні, політична, вона створює загрозу цим позитивним крокам, які вже були зроблені і надалі.